Добрий день, všetко. Dneska budu бесідував о місце, де Лемко колись спіткалися. Лемко парк. Що то є Лемко парк? Що там ще відбувало? Хнед вам повім. Зачну з історією. В 50-х роках делегати Лемківської організації Лемкосоюз хотіли купити маєток далеко від міст, де вони та інші члени могли ще спіткати з камератами та краянами, переночувати і зорганізувати різні події. Фермерський комітет Лемкосоюза був створений, щоб знайти тот маєток, виторгувати начину і підписати акт купна. Спочатку було bardzo трудно забирати пеньяжі, і зато Лемко парк został чимось подібним до кооператива, также люди могли купити уділи. В тамтих часах кожний уділ коштував $100. Видно, що toto рішення мало успіх, protože pomohlo забирати $100,000, закля маєток був куплений. В 1958 році комітет порішив купити маєток в містечку Монро в повіті Оранж в штаті Новий Йорк. В маєток в той час під іменем Зіндорест już мав літній готель, пару будинків і був куплений за $175,000 в 1959 році. Велике відкриття відбувалося 24 липня. Щораз більше люди почали видіти вартість тої інвестиції і купили більше угілів, так що ціла пожичка була сплачена перед кінцем того самого року. Місце було prawie 60 mil od Nowego Jorku i brało prawie godzinę, półtora godziny tam dojechać. Majetok miał 128 akrów i za to, że był w Horach Catskills, środowisko wyzerało podobne do Lemkowiny. Na Lemko Parku stojały domy, dwa kupalne ozera, ozero naczolne, basen, i miejsce, gdzie ludzie mogli grać w baseball, w tenisa, handball, volejbol i szmerenie pitkową. W każdą niedzielę grało się w baseball i ludzie też płynęli czolnami i mali ryby przy ozerach. W seredinie majetku stojał budynek wchodni pawilion, który miał bar, jadalnię, kuchnię, pokoj na rent, pokoj na zebrania i miejsce, gdzie ludzie mogli odpocząć. Na jednej stronie tego budynku był wygląd, przez który ludzie mogli kupić moroziwo. Niedaleko od tam była platforma, gdzie orkiestry mogły wykonać. Kiedy nie było orkiestry, голосники od wchodni pawilion grali muzykę. Były inne budynki i chyżyny z pokojami na rent i każdy miał swoje imię. Na przykład Kamianka, Zazulka, Przypotoczny, Nadpotoczny, Perecznia, Szczobek, Medwежа i Naozerny. Przy wchodzie do Lemko Parku stojał też roboczy dom, gdzie robітники mieszkali. Koło Kamianki стояла колишня стодоля, котра мала велику салю на забави. Тота саля була присвячена доктору Симонові Пиж. Капличка була збудована в пам'яті Таларгофа і мала музей, котрий ще звав Лемковщина. В тим музею були збирані документи і історичні пам'ятки з Лемковини, наприклад, Райбачка і Будинча. Koło kapliczki była scena, gdzie śpiewaki ta інші wykonali. Ludzie przyjechali do Lemko Parku na wakacjach, na święta, albo lem odpocząć na końcu tygodnia i czuli się, niby one byli w lemkiewskim seli. Через 2 dni w 1963 році
Film Lemkівського весілля був награний. Залишу вам лінк до того фільму долу. Моя родина ходила до Лемкопарку від 60-х до 80-х років. Звідав ємща мого уйка. Ну, як там було? Він мені відповів, що іще пам'ятає, як на забавах худаки грали не на електронічному фортепіані, не на електронічній гітарі і не на бубноритміку, але на акордіоні, на басах і на гушлях. І хоч większość z nich byli dość młode, коли się odbywała akcja Wisła i nie bardzo dobrze pamiętali stary kraj, one czasem spotkali starszych Lemków na Lemkoparku z ich rodzinnego sela, które emigrowali do Ameryki przed II światową wojną i one powiedzieli mojej rodzinie, jak się żyło w Lipівці. Dla mnie to było bardzo ciekawe czucie. Na Lemkoparku odbywały się różne podії. Головними подіями були Русаля і Талерговський день на першу неділю кожного серпня. На Талерговський день служилася божественна літургія і панихида для тих, котрі були виселені до Талергофа. Іншими подіями були День лемківської молодежі, Карпаторуський день, Jordan i Kierbesz Wozeny. Choć Lemkopark był legalno niezależny od Lemkosojusza, Lemkosojus miał wiele działalności tam. Lemka i Rusnaki z innych organizacji też mieli podії na Lemkoparku. Na przykład Общество ruskich braterstw miało zjazdy na Lemkoparku i parafia Świętego Mikołaja Miry z Manhattanu mała piknik. Aż i Niemcy zorganizowali czasem festiwali na Lemkoparku i to dostarczyło źródłem dochodu. No, co się stało, że Lemkopark dnes nie istnieje? Через 20 років головний дохід походив від продання білетів на вступ, котрі люди мусили купити лем раз на рік. Старші лемки почали одійти, і було трудніше заохочати молодших приїжджати і взяти на себе піклування Лемкопарку. Хіба про різні ідеології, пріоритети і асиміляції. Также було щораз менше доходу, і в тому самому часі податки почали вирішити і потребували więcej pieniędzy na remonty. W 1997 roku Lemkopark był prodany za $400,000 na aukcji przy schodach Sudu Hrabstwa Orange i w 2007 roku 3 budynki zgorіли, i w tym Kam'янка i колишня Стодоля. Тепер вкажу вам, де можна знайти маєток, де Лемкопарк був. Найду Монроe, Новий Йорк. Іду на північ, аж найду готель Sleep Inn and Suites. І ту Лемкопарк колись існував. Можете ж іти до інтернетової сторони Historical Aerials, kiedy ви хочете видіти, як маєток визирав в прешлості. Tu jest kupalne озеро, basen, stodola, kam'янка, kapliczka, wchodni pawilion, drugie озеро i декотре інше будинки. Ciekawie byłoby znać, jak okolice озера Тхнеска.
Я стою prawie 1 миля північ від дороги 17. За мною був колись вхід до Лемкопарку від дороги 208. Можеш іще познати в старий вхід за те, що дерева і плоти з каміння вздовж обох сторон старої дороги іще стоять. Люди їздили чверть милі туди до Лемкопарку. Zaczęliśmy hen i doroga tak ішла. Дорога нового готелю тепер ділить колишню дорогу до Лемкопарку. На жаль, не могли ми ближче йти. Люди приїздили зліва. Колишній входний павільйон іще існує. I na prawo jest jedno z 3 ozer. Na lewo budynок колишньої каплички іще стоїть. Така є історія Лемкопарку. Хочу подякувати Владкові Максимович за його знімки на тут відео. Kiedy ви хочете więcej інформації о Лемкопарку, посмотрите на лінки долу. Тримайте шавшитки.